По країні горіли нафтобази. На заправках заливали пальне тільки по талонах і заправляли тільки критично важливий транспорт. Ми купили бензин у бариги і поїхали порожньою трасою до Харкова знімати репортаж про місто. То був кінець лютої весни 22-го. Це Гамлет. В Харкові його знають всі. Комунальники, школярі, бандити, депутати, хіпстери, арт-тусовка, військові. На вулиці з ним фоткаються поліцейські, і його безкоштовно годують шаурмою в кіоску, що навпроти його будинку. Руку поставил, стрейся по мушке и стрейся им на голову или в таки. И все. Пошли. Все, ты умер, Гамлет. Я мертвый. Все, нормально. На час нашого приїзду російські війська були відкинуті від міста приблизно на 30 кілометрів. Харків готувався до повторного наступу. Половина населення покинула місто і поїхала подалі від війни, а інша половина вчиться жити по-новому, в новій реальності. Куди б Гамлет не пішов, за ним слідує запах табаку та фарби. Ми відкриваємо Харків, йдучи слідом за своїм персонажем. Він з ножем і в броніку, на якому розпізнавальні знаки добровольчого батальйону «Хартія». І щось мені підказує, що бронік тут не для захисту, а більше для стилю. Стилю, що гартується суворими буднями прифронтового міста. Добрый художник, можно нам просочиться? Да звичайно. Если вдруг вам нужно что-то, провода и... Дякую. Хорошо, пойдем. Давай, кто тебя раскрасит? Гамлет – культовий художник, для якого вулиці стали галереєю. Вулиці, на яких життя за крок від смерті стало буденністю. Гамлет створює чорно-білі щоденники війни. Пише на стінах історію свого міста, історію своїх сучасників. Всім закордонним журналістам він повторює як мантру: «Я малюю, бо це наказ мого командира». Вітаю. Можна фарфачок? Звичайно, давай. Звичайно, зробимо, тому що чому б ні? Чому б ні? Так, разом до перемоги. До Тільки перемоги. так. Ну, це фото. Радий тебе бачити. Настає ніч, і вулиці стають порожніми. Електричне світло тут не вмикають. Місто, огорнуте темрявою, завмирає в очікуванні. В місцевих телеграм-каналах з'являються повідомлення, що з російського Білгорода вилетіло 3 блідіни.
Таня, осколок у порога. И вот осколки еще. Да, я с самого начала войны была здесь. Я следила за своей квартирой. Я думала, что если я не уеду, я наполню ее какой-то жизнью. Что больше не за что держаться. Після зйомок наслідків чергового ракетного удару ми залишаємось на центральній площі міста в повній темряві. Хтось каже, що музи мовчать, коли гремлять гармати. Інші кажуть, що справжнє мистецтво – це мистецтво, створене в час катаклізмів. Є такі, хто вважає, що не існує ні мистецького, ні економічного фронту. Фронт є лише один – там, де гинуть люди. Але дехто переконаний, що мистецтво дає надію на життя в темні часи. У зла є така штука, воно може бути суперстрашним злом. Але воно скінчується завжди. Зло знищує все. Все живе, і воно нічого не будує, воно тільки знищує. А потім, коли все скінчується, воно починає жерти саме себе. Зараз Гамлет розмальовує російську ракету «Смерч», яка прилетіла на дах оперного театру, але не вибухнула. Ми спостерігаємо, як шматок тупого металу, що був начинений вибухівкою, перетворюється на арт-об'єкт. Констатувати те, що ми в парламенті, не дивлячись... Увага, оголошено повітряну тривогу. Повітряна тривога. Прямуйте, будь ласка, до укриттів. В політичному плані. Ми всі розуміємо виклики, які стоять перед нами. Харків – це місто на кордоні з темрявою. Темрявою, що прагне поглинути життя. Жителі Харкова боронять свій дім від цієї темряви. Жителі Харкова оплакують своїх мертвих. Розгрібають руїни на своїх вулицях. Це місто, де продовжують жити проти смерті.